у тебе емоції? Круто все. Надо погуглити, як тут це влаштовувати, що взагалі що. От має прийти той скульптор, тобто письменник, який із життєвого матеріалу, він теж все зайве, от оформить, упакує, кшталтує, оздобить. Як настрій? Круто. Скільки книжок купила? Дві. Зараз я купив третю. Так, зима є. А тоді питання на досить буде додаткове. Якщо зима? Якщо зима, то запасить. З чаєм. І там може, так? Щіпо. Щоб розуміти просто, які ви насутні. Добре, тоді прийміть карту, буде питання до мене. От за яким принципом ви обираєте, якщо читатиме за нас? Раніше в мене були такі принципи, тому що я вчилася на філологічному, а потім я викладала, що тепер і цей принцип буде. Зараз я вже буду. Якби ви написали книжку, я б вона б називалась. І якому в жанрі, ваш погляд, вона мала б бути? Біографії, тому що правильне життя було, або певні, як вона називалася,